Відео, як на розі вулиць Садова та Чигирина ремонтники просто в дощ закатують асфальт, з'явилося відразу ж у четвер, 11 листопада, ввечері. Міський голова Юрій Гранатуров про роботу горе-ремонтників висловився так. Акти не приймати, все переробити за власний кошт підрядника. Роботи, які проведені в день, коли йшов дощ, не процентувати. Акты приемки этих работ не принимать, выслать туда лабораторию, проверить, предъявить претензию подрядчику полностью в случае обнаружения брака, вырезать и переделать все. Все за счет, естественно, подрядчика, а не за счет городского бюджета.